Муром вибивала. Перебарку зараз роблю. Ну, не бірку, це просто якийсь не. Okay. Also gerade haben Sie ein bisschen gezeigt, was für die Technik wir arbeiten. Ich weiß nicht, ob er das gesehen hat und er wundert euch nicht, dass diese Transition unterbrochen wird, weil hier die Macht versucht alles, um uns hier zu abzugrenzen und Internet wird auch öfter unterbrochen. Я розповіла трошки німецьким друзям про нашу техніку і про те, що на Майдані наша трансляція часто буде перериватися, не дивитися, тому що влада старається не дати нам інтернету. Якось так. Вечір 70 тисяч. Ну скільки людей на Майдані? У нас, як я думаю. Як ти ціниш? Ну як в гарний вихідний, десь приблизно. Ніфіга, більше рази в три, як гарний вихідний. Ну, я пригадую цю історію, що коли в Росії кричать «Беркут», люди розбігаються, а тут? А коли в Україні кричать «Беркут», люди збігаються. Якось так. Ну, це ж я був на Михайлівському, там медикаментів, їжі вже так прилічно нанесли. Wir sehen, dass Frauen hier Essen überall bringen. Wir бачимо, що жінки розносять їжу. І хоч так haben wir eigentlich Sascha mein. Дякую. Смачно? Дякую. Нам ще тут хватало каши. Ну так. Да. So wir haben hier Menschen etwas mehr als einem normalen Tag. А це що? Ist das ein Markt oder irgendwie? Ти про що? Про це. А. Це просто люди з своїми лахами тут сядь. Дайте мені раз. Дай ще. Різьте. Свіжі. Да. Свіжі в чисто віджиться. Перший з хати. Очевидно, недавно приїхали. Так. Да. Liebe, das sind so, ich nehme an, das sind so frische Menschen, weil ich auch von ihnen Klamotten sehe, dass sie jetzt vor kurzem gewaschen waren. Wahrscheinlich sind sie vor kurzem jetzt nach Kiew gekommen und man sagt bei uns, wir haben so den rechten Sektor, Nationalisten und schlimme Menschen, aber eigentlich ist es Propaganda von der Regierung, von Janukowitsch. Diese Nationalisten, die ich persönlich kenne, ich habe mehrmals mit denen ein Interview gemacht. Auf meine Frage, kann ein schwarzer Jude auch ukrainischer Nationalist sein, haben immer ja geantwortet. Die Sache ist, es geht nicht um Nationalität oder Blut, es geht um die Werte, es geht um die Freiheit. Und heutzutage diese rechte, sogenannte rechte Extremisten in der Ukraine sind nur in der Propaganda irgendwie böse gegen. Дякую. На всіх мовах, да? Я Цига. Я навіть. Спасибо. Шандор Модер, Хунгарія. Модер. Бачимо людину з Хунгарії, Венгрія чи? Волонтер, Модер. Волонтер. Хунгарія, Хунгарія. Окей, so viel zum Faschismus und Rechtsextremismus auf Майдан. Wir sehen hier einen Volontär, der offensichtlich, was heißt Madjar, Венгрия? Да, Угорщина. Jetzt auf Ungarisch spricht. Und wir sind alle eigentlich hier einst. Там ми так. Так. Быстро, швидко так. Давно ви тут на Майдані? Давно на Майдані? Давно, 3 місяці. А, я думав, що так видно, наче тільки приїхали хлопці. Ні, це ви 3 місяці, ні, а ті тільки приїхали. Нам спалили менти, от просто житло, де ми жили. А, ясно. Окей. А за diese Leute, die waren platziert in diesem Haus und jetzt hat Berko dieses Haus gebrannt und jetzt müssen die hier auf der Straße so in der Zeit. Я навіть зрозумів, що ти сказала. Так.
Ні, про те, що тут пропаганда говорить, що тут націоналісти, а тут і євреї, і знайомі, і всяке друге. Ні, я кажу, що я 100 разів до них підходила, до правого сектора їх малюють такими страшними націоналюгами, які, я не знаю, вішають євреїв по тим самих на неграх. Я 100 разів до них підходила, 100 разів розпитувала. А може євреї бути там членом правого сектору? Так, може. Може негр там чи афроамериканець, чи африканець бути членом правого сектору? Так, може. І я не думаю, що це образно, тому що ті люди, з яких я брала інтерв'ю, вони казали, я, наприклад, наполовину грек, я там те, я все. І справа в тім, що ну ми в Україні вже це знаємо. Але для німців це має бути відкриттям, що ці ярлики фашизму – це просто такий винахід партії регіонів для того, щоб якось дискредитувати перед західним світом українські протести. Ну, я тобі скажу, в Польщі таке те ж саме. Там дуже сильна опінія, що тут бандерівці, націоналісти, і вони штурмують законні влади і так далі. Ну, тобто є така, не, вона не пануюча, але ну, в коментарях дуже багато цього. Десь половина читачів висловлюють таку думку, тобто вони є прихильниками такої думки. Так що з пропагандою на Майдані так треба ще трошки підкрутити. А Саша erzählt, dass auch in Polen die herrschende Meinung ist, dass hier auf Майдан irgendwelche Faschisten und Nationalisten sind, die Хорошо. Значит, das sind halt so Nationalisten sind und das ist halt eine gute Arbeit der Regierungsmedien, weil ehrlich gesagt so wir haben in unserem Team ein Junge aus Weißrussland, wir hatten Leute aus Armenien, Aserbaidschan, aus Russland und hier sind Menschen gegen Kriminalität und halt, es ist so passiert, dass in der Ukraine Kriminalität ist die Macht. Kriminalität ist in die Macht gekommen, es ist offensichtlich, alle wissen das, es ist dokumentiert tausendmal, aber diese kriminellen Menschen, die kontrollieren einen Teil der Regierung, einen Teil des Volkes und die kontrollieren Polizei. Und das machen diese Menschen, diese Regierung, diese Parlamentsabgeordnete mit uns. Schaut hier, gestern war es alles. Я так розумію, що стройматеріали на барикади добуваються. Ага, можливо, можливо. Und das diese Brand das hat Berkut gemacht. Es gibt tausende Beweise, es gibt Livestreams, die das beweisen und ich werde mich nicht wundern, dass irgendwie übermorgen oder heutzutage schon die Fotos in allen internationalen Medien sind, dass die Rechtsextremisten irgendwas Gebäude in Kiew in Brand setzen. Я хочу сказати нашим глядачам про те, що ми знаємо, є докази, є онлайн-стріми, в яких видно, що Беркут підпалював всю будівлю, але завдяки гарно побудованій пропаганді партії регіонів ми не здивуємося, якщо сьогодні або завтра фотографії з цього місця будуть розповсюджені під ярличком, що правий сектор спалив будинок профсоюзу. Так є вже, на жаль, саме правий сектор, ну така заява, що це правий сектор, бла-бла-бла. Ага, Саша sagt mir dazu, dass es gibt schon diese Propaganda, dass rechter Sektor das gemacht hat. Aber was als diese Situation ist diejenige, es gibt Beweise, es gibt Livestreams, es gibt Fotos, man kann alles sehen. Wenn man etwas ein bisschen Interesse hat zu dem, was hier passiert, man kriegt Informationen. Das Schlimmste ist, was wir hier, wie wir es hier erleben, diese Gleichheit des ganzen Weltes zu uns. Я переклала трошки, що якщо людина має цікавість, якщо я хоч трошки пошукаю інформацію, якщо подивитися стріми, можна побачити в прямому ефірі, як знається Україна, і можна, ну, можна зібрати всю необхідну інформацію. Але мені здається, і найстрашніше, мені здається те, що закордонні наші сусіди, і вони трошки рівнодушні до нас, до того, що тут відбувається, і просто мені здається, що закордонні сусіди просто, ну, звично вставляють стереотипне бачення якесь. Праві, ліві, екстремісти, там, спокійні громадяни. Ну так, швидше і простіше. Саша Захдас, фляжки.